Реліф – контроль над симптомами геморою. Один із наближених чиновників до Шойгу, багаторічний його заступник і соратник, був затриманим. І вчора, за повідомленням слідчого комітету Росії, йшлося про те, що тут просто такі дуже яскраві кадри стилю життя цього заступника Шойгу. Бачимо, що він часу даремно не гаяв. Зрештою, відреагували відповідним чином і російські пропагандисти, і так звані зет-воєнкори на це затримання, обзиваючи Тимура Іванова останніми словами. Вони там для нього епітетів не економили, не берегли. Не дуже багато нецензурщини понеслося у бік цього персонажа. Ну і, коротше кажучи, таке враження, що це затримання було цілком запланованим у Кремлі. Чистять ряди, так би мовити, навколо Шойгу. Речник Путіна Пєсков заявив, що Путіну вже повідомили вчора про це затримання, негайно буквально повідомили затримання Іванова. Ну і Шойгу теж заздалегідь про це попередили, що його заступник, що називається, проколовся і його будуть брати, що називається. Взяли його на великій сумі хабаря, і йде мова про те, що Іванов займався різноманітними підрядами, будівництвом під парасолькою Міноборони. Ну і відповідно на всіх цих замовленнях наживався добряче, клав собі в кишеню величезну корупційну маржу. А я ще нагадаю, що рік тому журналісти «Української правди» Михайло Ткач, зокрема, інші розслідувачі зустріли дружину Іванова, Світлану Іванову, на гірськолижному курорті Куршавель, елітному курорті, де росіяни багаті люблять відпочивати в французьких Альпах. Там на такій собі тусовці, корпоративі за участю співака Меладзе відпочивала дружина цього заступника Шойгу. Ну, ось такі перипетії відбуваються навколо російського міністра оборони. Чи зачеплять вони його безпосередньо? Питання, але от заступника прибрали вже. Про те, що кадрові перестановки можуть відбутися і в Чечні, так само активно пише російська преса. Нова газета «Європа» вийшла із величезним матеріалом про те, що Кадиров таки дійсно смертельно хворий. Хто б міг подумати, чутки про це, так би мовити, витають уже роками і загострилися особливо минулого року, коли Кадирова госпіталізували в Москві президентську лікарню буквально, де його витягували з того світу, ввели в стан штучної коми, але тепер уже, за словами і джерелами нової газети «Європа», відомий точний діагноз Кадирова. Йому ще в 19-му році, цьому, значить, прихвостню Путіна, поставили діагноз некроз підшлункової залози. Тобто, злоякісне утворення, онкологічне, підшлункова залоза, дуже високий рівень смертності внаслідок такого захворювання. Ну і Кадирова намагаються підтримувати у стані життєздатності, і якоїсь навіть здатності вести трудові процеси, бути працездатним. Однак це стає зробити все важче і важче. Кожного року відбуваються якісь загострення, якісь кризи в Кадирова. Ну і спочатку він просто тимчасово на короткий термін відлучався, так би мовити, хворів і лягав на процедури. Ну, а вже восени минулого року його госпіталізували в дуже серйозному, важкому стані з гостровою легеневою недостатністю. Ну і кажуть, власне, журналісти нової газети «Європа», що Кадирова можуть замінити найближчим часом на іншого відомого теж, скажімо так, співучасника путінських злочинів, командира об'єднання спецназу «Ахмат». Це кадирівське формування, генерал-майора Апті Алаудінова, що саме він може стати наступним Кадировим, грубо кажучи, наступним призначенцем Кремля у Чечні, таким собі смотрящим за Ічкерію, за Чечнею.